Вітаю вас, до вашої уваги вісті ТТБ. У студії Лариса Романів спочатку коротко про головні події дня. Школи області відремонтували, і вони готові прийняти учнів. У суботу в Тернополі відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Епідеміологи закликають тернополян не купатися у водоймах гідропарку Топільче. Нові школи та дитячі садочки для комфорту і якісної освіти. Підготовка до нового навчального року у розпалі. Ремонтно-профілактичні роботи завершені майже на 90%. Цьогоріч відкривається 13 шкільних новобудов та 2 садочки. Також 1 вересня почнуть працювати понад 80 дитсадків шкіл. А позашкільна освіта наступні 2 роки збільшить кількість своїх вихованців до 80%. На закриття позашкільних закладів уряд наклав мораторій. Кожна дитина має право відвідувати дитячий садочок. Однак не кожній випадає така нагода. Приміщень бракує, місця бронюються від народження. Цю ситуацію вирішив змінити уряд та запевнив, до 2014 року створять 100 тисяч нових місць. Нині відкрили 2 дошкільні новобудови у Волинській та Чернівецькій областях. Окрім того, повертають будівлі, що використовувалися не за призначенням. Малокомплектні школи перепрофільовують у навчально-виховні комплекси. Ще одним напрямком з розвитку дошкільної освіти є створення електронної бази реєстрації в дитячі садочки. Тобто створення можливості для батьків обрати дитячий садочок та записати до нього свого малюка, не виходячи з дому за допомогою мережі інтернет. Ставлення дітей до навчання залежить від комфорту в школі, наголошують урядовці. На часі завершення реконструкцій та ремонтів у загальноосвітніх закладах. Цьогоріч оновили харчоблоки, спортивні зали, внутрішні санвузли, добудували нові приміщення. 1 вересня відчинять свої двері 11 шкільних новобудов. Ще 2 школи почнуть працювати за кілька місяців. В кожному регіоні ще не повністю готовий від 15 до 30 шкіл. В усіх регіонах, за нашими даними, всі служби, це і пожежний нагляд, гірпромнагляд, санітарна епідеміологічна станція працюють злагоджено та чітко під керівництвом відповідних обласних, державних і міських державних адміністрацій. Просив би, щоб до Дня Незалежності паспорти на кожен навчальний заклад були завершені. Окрім загальноосвітніх закладів, профільне міністерство тримає на контролі позашкільну освіту. Уся вона під опікою уряду, тому закриватися позашкільні заклади не будуть. Натомість наступні 2 роки освітяни зобов'язані охопити позашкіллям від 40 до 80% дітлахів. Кращий вітчизняний товар року вибиратимуть у Києві 20-23 серпня. Щорічна загальнодержавна виставка «Барвиста Україна» об'єднає близько 1000 учасників з усіх куточків України. Готується представити кращу продукцію і нашу область. Щороку Тернопільщина представляє кращу продукцію краю на всеукраїнській виставці «Родзинка області. Тематичні експозиції». Цього разу присвячена інноваціям в науковому виробництві і науковим розробкам. Дуже велика експозиція фабрики меблів «Нова». Вона показує свої нові розробки. Новим цього року є те, що виставляється фізична особа-підприємець Кузь. Дитяча продукція, ліжечка, він, до речі, в Тернополі, наш тернопільський, поїхали на підприємство, дуже цікаве виробництво і гарна продукція. Ну, це з меблевої галузі. Ну, і як завжди, інновації представляє Ватра і Оріон. Це наші підприємства, які постійно впроваджують нові технології, випускають інноваційну продукцію. Цікавою буде експозиція медичного університету. Вони представлять розробку молодого доцента в галузі опікової хірургії, яку найближчим часом впровадять у виробництво. Також буде представлена експозиція технічного університету. Відвідувачів нашої тематичної виставки вітатиме піснею колектив з Бараського району. Це є презентація області на державному рівні. Щороку приходить представник уряду, не нижче рівня віце-прем'єр-міністра. Він цікавиться підприємствами, їхніми розробками, хто що представляє. Ми показуємо, що ми можемо в нашій області. Це суттєво. Це виставка-презентація насамперед.
Виставка «Барвиста Україна» – можливість обмінятися досвідом з представниками кращих підприємств з інших областей. Школи Тернопільщини готові прийняти учнів, запевнила заступник директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Оксана Піхурко. На ремонт загальноосвітніх навчальних закладів використовували кошти з державного бюджету, допомогу меценатів батьків. Не все задумане вдалося реалізувати через неприйнятий обласний бюджет. Як вийшли із ситуації, дізнавалися наші кореспонденти. Понад 2 мільйони гривень мали б виділити з обласного бюджету. Ці кошти необхідні для поліпшення сільських шкіл. А потреб там немало, каже заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Оксана Піхурко. Оскільки обласний бюджет не прийняли, то ремонтували у школах лише найнеобхідніше. Батьківських коштів на заміну вікон і ремонт дахів було недостатньо. На літо в нас було заплановано більше як 2 мільйони 800 тисяч гривень капітальних видатків на проведення, скажімо, таких доволі великих ремонтів. Це і заміна даху в одному з корпусів Тернопільського обласного центру технічної творчості учнівської молоді, утеплення фасадів кількох закладів, ремонти опалювальних систем. Самі розумієте, літом це якраз пора готуватися до зими і до холодів. Ці заходи не профінансувалися. Кожен вирішує своїми способами, десь з тих благодійних фондів, які створені при навчальних закладах, десь за рахунок залучення спонсорів, меценатів. Актуальне питання щодо закриття окремих шкіл області, де мало учнів. Однак тут рішення приймає громада. Неправда те, про що розказують, що може управління або відділ освіти, або департамент закрити школу. Тільки рішення територіальної громади. Цьогоріч частково змінили навчальні програми. Іноземну мову учні вивчатимуть з першого класу. Це передбачає заміну підручників і додаткові витрати. З минулого року розпочалося впровадження базового компоненту початкової освіти, яке передбачило вивчення іноземної мови з першого класу. Цього року для тих же ж дітей, які тепер вже перейшли у другий клас, впроваджено вивчення інформатики. І цього року розпочалося впровадження базового компоненту загальної середньої освіти з того, що в п'ятих класах впроваджується вивчення другої іноземної мови. День знань цьогоріч відзначатимуть у неділю. Педагоги вважають, що це додасть святкового настрою. Дарахів – одне з небагатьох сіл Теребовлянського району, де дитячий садок відвідують понад 50 дітей. Зараз там завершують останні приготування, і вже незабаром садочок наповниться веселим дитячим галасом. Однак процвітав заклад не завжди. Про минуле і майбутнє Дарахівського дитсадка – далі у сюжеті. Відремонтований фасад, нові вікна і двері, яскраві каруселі і вигадливі фігурки тварин, виготовлені зі звичайних автомобільних шин. Подвір'я Дарахівського дитсадка так і запрошує завітати. Проте затишно було тут не завжди. 11 років тому не була підведена мережа водопостачання, старі вікна пропускали холод. Те саме приміщення давно потребувало ремонту. Тепер, завдяки допомозі батьків, влади, старанням вихователів і сільського голови, садочок оновлений. У жовтні тут планують відкрити ще одну групу. Якщо в подругих селах народжується до 10 людей, то до 10 дітей, то в нас народжується від 25 до 30 дітей. Розумієте, кожного року в нас є більше, як 25 дітей. Працівники садочку докладають рук до кожної дрібниці, починаючи від стендів, кімнатних рослин і завершуючи прибиранням та оформленням. Продуктами харчування допомагають батьки. Коли йшла на роботу, дуже переживала, хвилювалася, як воно саме буде. Але коли заходиш до тих діток і дивишся в їхні очі, про все на світі забуваєш і думаєш, що б то придумати сьогодні, щоб вони завтра хотіли прийти до нашого садочку. Ну, якось воно так все йде з душі. Дуже велику працю вклали тут працівники садіку, їхні сім'ї і батьки. Влада району допомогла нам привезти воду від школи до садіку і просто заставила нас все зробити. Хоча у Дарахові понад 2000 населення, та проблема із працевлаштуванням актуальна. Попри те, що більшість батьків ніде не працюють, вони охоче віддають діток у садок. Та й демографічна ситуація у селі порівняно з іншими стабільна. Щороку тут реєструють в середньому 30 новонароджених. Тому маленькі дарахівчани залюбки йдуть у дитсадок. Гарно там. А що ти робила в садочку? Писала, малювала, читала. Там є багато цікавих іграшок, бо там дуже гарно.
Гарно. І що ти там робиш? Бавлюся. Дешевші продукти на 15-20% тернополяни зможуть придбати у суботу. 17 серпня у Тернополі відбудеться сільськогосподарський ярмарок, присвячений Дню Незалежності. Деталі у сюжеті. Торгувати у суботу планують сільгоспвиробники з усієї області. Ярмаркуватимуть, як завжди, у 4 районах Тернополя. В центрі Майдан мистецтв, східний масив – це перехрестя вулиць Миру і Дружби. І Лесі Українки – це на східному масиві, і біля Подолян – це сонячний масив. Ярмарок розпочнуть о 9-й. Ціни будуть нижчими на 15-20%, стверджує Андрій Хома. Асортимент продуктів – традиційний. Всі види круп – це м'ясо, і свине, і говяже, це різні види борошна, так само овочева продукція вся, кури, яйця, так само будуть консервна продукція буде представлена. І, звичайно, це, що зараз є вже яблука, сливи. Продукція на ярмарку буде якісна. Усе перевірятимуть ветеринарна і санітарна служби. Заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Володимир Резніков провів виїзні прийоми громадян на Тернопільщині. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України Тернопільській області. У рамках робочого візиту куратор обласної міліції відвідав Теребовлянський, Чортківський, Кременецький та Збаражський райони. Почути оцінку діяльності роботи міліції, почути людей, які у них є нагальні потреби, можливо, питання, які не вирішені, мають бути вирішені зараз, з урахуванням нового кримінально-процесуального кодексу. Побачити своїми очима, яким чином відбувається взагалі спілкування міліції з народом. Спектр питань, які адресували полковнику міліції жителі нашої області, надзвичайно широкий. Приміром, секретар Теребовлянської міської ради звернув увагу міліцейського керівника на проблему проїзду через райцентр великового транспорту. Люди страждають від постійного шуму, від вібрацій, руйнуються будівлі у центрі міста. Питання руху вантажів міськими дорогами є болючими не лише для Тернопільщини, а й для України загалом, зазначив Володимир Володимирович у розмові з відвідувачем. Тому й вирішувати проблему потрібно на державному рівні. Зверталися до столичного гостя і за реальною допомогою. Тема кредитної спілки, що діяла на Чортківщині, болить жителям району ще з 2008 року. Люди довірились приїжджому підприємцям і вклали свої гроші. Сподівалися таким чином примножити капітал. Натомість втратили усе, що мали. Ошукані за допомогою звернулися до правоохоронних органів. Та от судова тяганина ніяк не завершиться. Люди побоюються, що справу навмисно затягують. Вислухавши звернення чортківчан, полковник міліції пообіцяв взяти під особистий контроль розслідування. Порадив громадянам зібрати копії наявних документів та надіслати на його ім'я у Міністерство внутрішніх справ. Отримати кваліфіковану консультацію мали можливість жителі ще 2 районів – Кременецького та Збаражського. З ініціативою дозволити видавати права не тільки тим, хто пройшов курс навчання в автошколах, а й самотужки осягнув ази автомобільної справи, прийшов збаражчанин. Ідея полковника міліції зацікавила, пообіцяв провести консультації з цього питання. Серед інших проблем та прохань жителів районів – паспортизація доріг, недоцільність двічі на рік проходити технічний контроль транспорту, що здійснює перевезення, робота нелегальних перевізників, організація руху транспорту. Хочу вірити в те, що негатив той, який є сьогодні по відношенню до міліції в окремих регіонах, ми зможемо стримати, і міліція, в цілому громадяни відчують, і безпека державі відчують від того лише позитив. Володимир Резніков, підводячи підсумки дводенного спілкування з жителями області, висловив сподівання, що спільно з місцевими органами влади вдасться вирішити проблеми регіонального значення, а над більш глобальними юридичними питаннями людей працюватиме Міністерство внутрішніх справ. Епідеміологи закликають тернополян не купатися у водоймах гідропарку Топільче. У цій воді виявили яйця гостриків та аскаридів. Фахівці зазначають, забруднення водойм та ґрунтів паразитами – поширене явище на Тернопільщині. Детальніше далі.
Літо, парк, дерева, зелена трава, а ще водойма з теплою водою. Я впевнена, що тут відпочиває чимало тернополян у більш спекотні дні. Цікаво, чи плаваючи тут, вони задумуються, що крім рибок у цій воді плавають ще й яйця аскаридів та гостриків. Той факт, що наші водойми ще забруднені яйцями збудників паразитарних хвороб, ну, зокрема, в цьому випадку це гострики і це є яйця аскарид, це не є такий неймовірний факт. Тобто ми знаходили при санітарно-паразитологічних дослідженнях ще яйця токсокар, це також небезпечне таке захворювання для людини. Це вже більше пов'язано з собаками і з фекальним забрудненням, власне, з собаками водоймищ наших. Не тільки водоймищ, а й ґрунту, пісочниць дитячих на майданчиках. Розумієте? Тобто, в першу чергу, напевно, треба дотримуватися правил особистої гігієни. Купаючись у воді, в якій є паразити, ви ризикуєте підхопити ентеробіоз – ураження організму гостриками, а ще гірше – аскаридоз – зараження аскаридами. Лише протягом минулого року зареєстрували понад 4,5 тисячі хворих на ці недуги. Якщо взяти аскаридоз, це набагато складніше захворювання. Це якщо гострики мають розміри до 1 сантиметру в своєму розмірі, то аскарида може сягати до 50 сантиметрів. Якщо гострики живуть до місяця часу, то аскариди до року можуть бути в організмі і шкодити. І це якщо одна аскарида. Якщо їх багато, то це може бути взагалі дуже несприятливо для здоров'я людини. Більшість опитаних тернополян купатися у водоймах парку не наважуються. Ми чекаємо відпуску, щоб поїхати на море. А тут красиво, погуляти дуже подобається, але купатися не було такого бажання. Здається, що тут вода не дуже чиста, але я бачу зранку, люди кожного дня тут, і мужчини, і жінки загоряють, купаються, але наскільки ця вода придатна для купання, я не знаю. Всі ходять, я знаю, що сюди всі, що тут чиста вода, сюди ходять купатися і діти, і дорослі, і зимою моржі купаються. Щоб уникнути зараження паразитами, лікарі радять дотримуватися правил гігієни. Під час купання у зараженій воді в жодному разі не пийте її, а прийшовши додому, добре помийте тіло. Все ж краще не ризикувати та відпочивати у спеціально відведених для цього місцях. У Тернополі це дальній пляж. І на сам кінець про погоду. За погодніми умовами, літо, що минає, типове для західного регіону, кажуть синоптики. Температурні показники перевищували норму лише у червні. За цей же місяць на території області випало 2 кліматичні норми опадів. Синоптики кажуть, що третя декада серпня буде прохолодною. Фахівці прогнозують дощі з грозами, місцями град. Температурні показники знизяться до 20-25 градусів у день. Однак найближчі вихідні будуть сонячними. Якщо говорити про найближчу перспективу, то область перебуватиме під впливом антициклону. Це означає, що на території області найближчі дні спостерігатиметься суха та спекотна погода. З завтрашньої доби ми спостерігатимемо поступове підвищення температурних показників. І вже на завтра, на день, ми очікуємо, що температури повітря піднімуться до 22-27 градусів тепла. І з неділі з 18 серпня до 25-30 градусів тепла. Якщо аналізувати попередні прогнози Українського гідрометцентру, то серпень цьогоріч, за їхніми прогнозами, прогнозувався по температурних показниках дещо вище за кліматичну норму. І по опадах близької до кліматичної норми. Це означає, що у нас вже перша декада серпня позаду. Середня декада температура повітря на 3,5 градуси перевищила кліматичну норму. Це означає, що у нас вже оці самі спекотні дні, як я думаю, собі позаду. Але в найближчу перспективу ми очікуємо, що все ж таки температурні показники будуть вищі за кліматичну норму практично щодня. На сьогодні у мене все. Гарних вихідних і приємного відпочинку. Бувайте!